Мої вітання у студії Марина Задерко. 8 липня православні християни відзначають День закоханих. У ролі заступників кохання і подружньої вірності вшановують святих Петра і Феофронію, що жили на межі 12-13 століть. Святе подружжя принесло любов і вірність один одному через багато випробувань. Наші пращури помітили, що з цього дня слід очікувати ще 40 спекотних днів. Чого чекати від прогнозу погоди цієї доби, пропонують дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ, вдень і ввечері – опади з грозою. Температура повітря вночі – плюс 13, плюс 14, вдень – від 23 до 28 градусів вище нуля. У північній частині ясна погода спостерігатиметься переважно зранку. Жителям регіону варто прихопити з собою парасольку, виходячи з дому, адже синоптики обіцяють дощову погоду. На термометрах у темну пору покаже плюс 13, у світлу – від 25 до 26 градусів вище нуля. Протягом усього дня погода буде хмарною і в східних областях країни. Місцями зранку та ввечері проясниться, але дощ не умине стороною регіон, місцями завітає навіть гроза. Термічні показники у нічні години – 14-17 градусів, в день – від 28 до 30 теплих градусів. На півдні переважно хмарна погода. Жителям регіону варто очікувати на дощ з грозою. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть плюс 18 градусів вночі та 30 градусів зі знаком плюс у день. У Криму синоптики обіцяють хмарну погоду тільки зранку. Вдень ситуація проясниться і так триватиме до вечора. Температура цієї доби коливатиметься від 20 до 22 вночі і від 27 до 28 градусів з позначкою плюс вдень. В центрі буде хмарно з проясненнями, ймовірні короткочасні дощі. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах від плюс 14 до 27 градусів з плюсом. 8 липня в Україні відзначається День родини. Цікаво, що вперше використання фрази «сімейна упаковка» в роздрібній торгівлі було зафіксовано у Великобританії в 1882 році. До кінця 17 століття сім'я включала в себе не тільки родичів, але й працівників домогосподарства. Український День родини відносно молоде свято і відзначається з 2012 року. Далі про погоду. Тож, найближчої доби у Києві та області спостерігатимемо таку синоптичну ситуацію. Майже по всій території буде сонячно у першій половині дня, після обіду вже захмариться і така погода буде до ночі. Ймовірний короткочасний дощ з грозою. Температура повітря становитиме плюс 14, плюс 16 градусів вночі, в день від 24 до 26 градусів зі знаком плюс. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. І незалежно від погоди, нехай панує в домі згода. І від душі бажаю щиро любові, спокою і миру.